Наймолодший губернатор Херсонщини Андрій Гордієв публічно відзвітував про виконану роботу за 2016 рік. Захід відбувся у найбільшому кіноконцертному залі області «Ювілейний». Свій виступ голова ОДА розподілив на блоки – туризм, економіка, безпека регіону, інфраструктура, медицина, соцзахист. І у кожному з них відзвітував про витрачені кошти та результати, яких досягли спільно з командою. Найбільші здобутки, на яких Андрій Гордієв акцентував увагу – активна діяльність аеропорту, підготовчі етапи зведення мостопереходу в Херсоні та ремонт великих ділянок головних дорожніх шляхів області. Дорожнє покриття повністю відновлено на ділянках доріг з загальною протяжністю близько 27 кілометрів, а саме на Мелітополь – 12,5 кілометрів, на Голопристань – 6,2, на Білозерку – понад 3, на Новотроїцький напрямок – 2,5. На цих ділянках здійснено ремонт на загальну суму понад 170 мільйонів гривень. Після публічного звіту журналісти та громадськість на брифінгу мали змогу ближче поспілкуватися з очільником області. Питання, яке цікавило представників ЗМІ – які перспективи Херсонщини у побудові нових джерел альтернативної енергії? 250 мегаватт – наша амбітна мета в цьому році, не кажучи про вітрову, сонячних парків. Уже будуються, можете приїхати подивитися, наприклад, в Білозерському районі вже будуються. Ось. Плюс в нас є 3 вже інвестпроекти вітряної. У них така якби бюрократична процедура довша, ніж сонячні, тому ну, очікуємо поки 250 мегаватт. Це 250 мільйонів доларів. Це реальна інвестиція, це нашу Херсонщину, це нові робочі місця, це наша енергонезалежність від старшого брата. Найбільшим досягненням не лише нашої області, але й України у протидії окупанту Андрій Гордієв вважає початок мовлення українського контенту на Крим. Перший етап має закінчитися побудовою в Каланчарському районі такої ж самої телерадіовишки, яку ви бачили. Потім це ще в нас є, ви знаєте, зараз цифрове телебачення, ми маємо роздати IT-бокси, ну, септо-бокси. Ось нашим громадянам, особливо при цій межі з окупованим Кримом. Ну і відповідно там проводимо зараз роботу, Нацрада проводить роботу з тим, щоб наші канали йшли на ці вишки, ставили там своє обладнання і відповідно ми будемо покривати повністю сигналом всю нашу область. Після брифінгу губернатор Херсонщини Андрій Гордієв спільно з депутатами в парку «Міська фортеця» висадили саджанці акації. Захід відбувся в рамках всеукраїнської акції «Посади дерево миру», мета якої – озеленення міст України. Звичайно, що ми будемо висаджувати в тих місцях, де буде за ними догляд. Зараз вже підтвердили свою участь в цьому проєкті Херсонський державний аграрний університет, Херсонський державний університет, КП парки Херсона, міста Херсон, яке ось зараз організовувало нам цю допомогу. Допомогу в цьому висадці вони будуть брати в себе і під охорону. Анастасія Юрченко, Вадим Коробов, телеканал Херсон Плюс.